Сучасні технології відтепер доступні і в черкаських школах. Все завдяки всеукраїнському конкурсу «Клас майбутнього» від Приватбанку. Участь у ньому принесла учням 31-ї гімназії 15 сучасних планшетів. Школярі стали третіми у всеукраїнській першості. Цінні подарунки вони отримують з рук керівника структури. Я бачу, хто на якому етапі зараз проходить і чи правильно, чи неправильно він відповідає. Підручники електронні, лазер замість крейди. А це вже спеціалізована школа номер 17. Її учні стали переможцями конкурсу «Клас майбутнього». За це отримали від Приватбанку осучаснений комп'ютерний кабінет. Це дійсно інноваційний інтерактивний клас, який допомагає учням не тільки займатися шкільними програмами, а й позашкільними в плані інтерактивності. За можливість навчатися у комп'ютеризованому класі школярі боролися 3 місяці. За цей час гімназисти зібрали рекордну по країні кількість карт юніора. Тепер у цій школі така картка є у кожного другого учня. Завдяки їй, каже директор, учні матимуть змогу навчатися за сучасними технологіями. Можливості, які дають інтерактивні дошки, вони є сучасними. Вони ставлять викладання на новий рівень, коли вчитель має можливість показувати, проводити експериментальну роботу. За перемогу у конкурсі «Клас майбутнього» учні цієї школи отримали осучаснене робоче місце вчителя, систему управління класом, роутер, проектор та 20 сучасних планшетів. Таке оновлення, кажуть вчителі, відкриває перед гімназистами чимало перспектив. Дуже швидко дітям показати, як будуються ті чи інші фігури, тобто на фізиці, на математиці, використовуючи на своїх уроках. Тобто тут презентація, можна зразу показати, як працює та чи інша програма. За допомогою програми Classroom Manager я можу транслювати із свого екрану на екран на планшеті. Радіють такому оновленню й учні гімназії. Тепер кожен урок для них незабутній, бо те, що раніше нотували на папері, тепер вони можуть відтворити на планшеті або ж спеціальній дошці. Планшети – це дуже зручно для використання. Нам тепер не потрібно носити книжки з дому, а можна брати у вчителя планшети і працювати з ними. Мені дуже подобається. Ну, просто у нас є діти, у яких низький зір, і їм буде набагато легше дивитися на такі планшети, ніж видивлятися на дошці. Доповнити свою школу інтерактивним класом має змогу кожен навчальний заклад Черкащини. Для цього потрібно зареєструватися на сайті Юніорбанку в розділі всеукраїнського конкурсу «Клас майбутнього», маючи карту юніора.